підсумки новин на телеканалі Z. Головні події середи дивіться далі. Вітаю вас. 17 мільйонів на все. У Запоріжжі почалась реконструкція скверу піонерів. На сьогоднішній день виконаний демонтаж уже бордюрного каменя. Життя поруч із монстром. Хто найчастіше страждає від домашнього насильства та як його зупинити? Між сном та реальністю. Враження наших журналістів від експозиції «За рамками». Ми взяли в роботу картини сюрреалістів. Друге життя для старого парку. В Олександрівському районі стартувала реконструкція скверу піонерів. Роботи розпочались ще тиждень тому. Зараз підрядники демонтують старе покриття та видаляють аварійні дерева, але переважну частину зелених насаджень збережуть. Родзинкою скверу стане відновлення відомого фонтану «Дружба народів». Перебіг робіт перевірив міський голова Володимир Буряк. Більше розповість Євгенія Вартій. Сквер піонерів збудували ще у 50-х роках минулого століття. Головною прикрасою місця відпочинку є фонтан «Дружба народів». Він знаходиться у занедбаному стані і вже давно потребував ремонту, як і сам сквер. Зараз тут працює спецтехніка. Реконструкцію розпочали з демонтажу. На сьогоднішній день виконаний демонтаж уже бордюрного каменя, який ограждав тротуари. Відбувається формування нового корита під нові тротуари, там, де з'являться нові, де люди ходили, протоптали дорожки. Це правильно, щоб потім не витаптували газони. І частично вже демонтується асфальтне покриття старе. Удалені аварійні дерева, які йдуть вдоль вулиці Почтової, на їх місці будуть парковочні кармани. За планом реконструкції сквер мають повністю оновити. На території замість асфальту вкладуть тротуарну плитку, встановлять нові лавки, відновлять опорні стінки вздовж трамвайних колій і зроблять паркувальні кишені. Освітлення буде повністю замінено, буде світлий, хороший сквер, установка малих альтернативних форм, це не ларьки, а лавочки, урни і так далі. Буде полив. Дополнительне озеленення, дерев'я существуючі, дуби тут, вони всі нормальні, ті, які ненормальні, там будуть, там 3 чи 4 дерева будуть озелені, всі остальні зберігаються. І буде досаджено, в рамках проєкту буде озеленення. Найбільшу увагу приділять скульптурі «Дружба народів». Його мають реконструювати згідно з оригіналом завдяки 3D-принтеру. Робота у цьому напрямку зараз кипить, споруду вже відсканували, аби знати, яких саме елементів не вистачає. Чертежей не знайшли, ми проєкту не знайшли, але по фотографіям максимально приближено встановимо. Тобто він буде ідеально, як він був, а вже ліця, все остальне, але приближено до оригіналу буде зроблено. А так все, тут буде все вирівняно, вона просіла в кількох містах, воно буде все по рівню виведено, буде засипано, тут буде клумба. Також кардинальні зміни чекають і на прилеглу територію навколо скверу. Володимир Буряк наголосив, завдяки співпраці з підприємствами поруч оновлять і зупинкові комплекси. Дуже приємно, що підприємці, в яких власності яких знаходяться зупинкові комплекси, які на сьогоднішній день теж пішли на зустріч і вже заказані, скажімо, такі зупинкові комплекси згідно до того архетипу, який був прийнятий на сесії Запорізької міської ради. І це буде єдиний комплекс. Невеликий підприємець робить своє діло, як кажуть, і людина, коли виходячи з громадського транспорту, бачу перед собою і зупинковий комплекс, який відповідає такій загальній концепції цього скверу. Реконструкція скверу піонерів – один з етапів міської програми з благоустрою. Про це казали і самі запоріжці, коли брали участь у соцопитуванні щодо громадського бюджету. В кожному районі повинен бути або один великий, або декілька невеликих таких зон відпочинку, де люди могли б, так сказати, вийти, присісти. Може про щось задуматися, може посміятись, може ще щось там. Тому вирішили, що, скажімо, взяти Олександрівський район. Це навіть не міська влада чи депутатський корпус це вирішили. Це вирішили жителі Олександрівського району. Загалом роботи коштуватимуть місту трохи більше 17 мільйонів гривень. Цьогоріч на реконструкцію виділено понад 700 тисяч гривень. А от закінчити ремонт мають у середині серпня. Євгенія Вертій, Ілля Гірник, телеканал Z. Запорізькі трамваї змінять маршрут. Причина – ремонт колій. Роботи виконуватимуть в районі розворотного кільця на привокзальній площі вокзалу «Запоріжжя-1». Зміни руху зазнають маршрути 3-го та 16-го трамваїв, а також тролейбуса номер 3. Детально про перенесення зупинок маршруту можна дізнатися на сайті міської ради.
Замість паперу – комп'ютер. Запорізькі лікарні продовжують впровадження електронних черг та переходять на цифровий документообіг. Зі слів самих лікарів, це не тільки пришвидшує роботу із пацієнтами, а й дає змогу більш детально вивчити історію хвороби. Про цифрові трансформації розповість Катерина Ганжа. Проспект Соборний, 88. Тут під одним дахом розташувались одразу два медзаклади. Перший – центр медико-санітарної допомоги та поліклініка 6-ї лікарні, що закріплена за Олександрівським районом. Вже понад рік тут діє електронна черга та інші цифрові сервіси. Давно була внедрена електронна запись к врачу, виписуються електронні рецепти по государственной програмі «Доступні ліки». І це оправдало свої очікування, тому що сокращається час і самого пацієнта, і переход средств теж більш удобний. За останні три роки понад мільйон гривень із міської скарбниці спрямували на закупівлю техніки для центру. Тепер кожен лікар та медсестра мають власний комп'ютер і постійний доступ до медичної системи Хелсі. Тож замість паперової картки усі записи вносять до електронної. Це дає зберігання всіх даних о пацієнті в комп'ютері. І в будь-який момент врач і пацієнт можуть узнати, побачити, що було з ним рік тому, результати аналізів. Опановувати сучасні технології вже починають і вузькі спеціалісти поліклініки. Ми поки пробуємо, осваюємо ту техніку. Заноситься пацієнт в ту карточку, допустимо, да, причина звернення. Для нас це теж шаги, кроки вперед, тому що дійсно, якщо буде електронний документообіг, то це буде звільнювати медичних працівників від бумажної роботи. І ще в чому плюс, що ми будемо пацієнтів вже приймати за направленням сімейних лікарів. І вже в електронному вигляді, в системі електронній, ми будемо цих пацієнтів, їх запис та все бачити від первинки. Окрім новітніх технологій, медики можуть похвалитися і сучасним обладнанням. Кожен сімейний лікар забезпечений сумками-укладками, електрокардіографами та необхідним для огляду приладдям. Також на базі первинки працює власна лабораторія. За годину тут можуть здійснити до 80 досліджень. Цього року було чимало змін у системі роботи міських поліклінік. Це зумовлено реформою медичної галузі та переходом на нові умови фінансування. В цьому році ми підготувалися до переходу вже на іншу формулу оплати у державі. Для цього ми у всій первинній ланці, у поліклінічних службах, вторинки провели мережу інтернет та закупили близько 1000 комп'ютерів та оргтехніки. Все необхідне на такому базовому рівні. Дійсно, є куди ще зростати, але базовий рівень для того, щоб наші пацієнти, наші запоріжці мали змогу лікуватися, він є. Окрім технічного оснащення, значна увага приділяється створенню належних умов праці та перебування у медзакладах. На черзі відкриття після реконструкції дитячої амбулаторії на вулиці Автозаводській та сімейної амбулаторії на вулиці Новокузнецькій, що у Південному мікрорайоні. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Те, про що не можна мовчати, за три місяці 70 жителів Запорізької області звернулись до поліції із заявою про домашнє насильство. Втім, насправді жертв набагато більше, кажуть правоохоронці, бо не всі готові розповісти про свою біду. Аби привернути увагу до проблеми, поліція та соцслужби влаштували спільну акцію. На площі Маяковського встановили намети, там усім охочим пропонували долучитись до соціальної гри. На папірцях написані негативні емоції. Їх потрібно розкласти по відповідних гаманцях, які означають той чи інший вид насильства. Самі поліцейські зазначають, в області вже три місяці діють мобільні групи боротьби з насильством. Та найголовніше, щоб людина визнала наявність проблеми. Найскладніше – це бажання жертви допомогти собі, бажання розповісти про свої проблеми, повідомити про це поліцію, для того, щоб поліція могла відреагувати, допомогти, підключити соціальні служби, громадські організації. Ми також мобільними групами працюємо в цьому напрямку. Тобто комплексна допомога жертвам домашнього насильства.
У нас саме в рамках цих акцій і проводиться, є планово організувати для того, щоб на партнерських засадах сконтактувати всі органи, і органи державної влади, державного самоврядування, і державні установи, університети, правоохоронні органи, для того, щоб разом проповідувати те, що не мовчи, ви не одні, є до кого звернутися. У Дніпровському районі згорів «Мерседес». Автомобіль спалахнув пізно ввечері 10 грудня на вулиці Бородінській. На місце одразу викликали пожежників та поліцейських. За інформацією правоохоронців, машина належить 24-річному чоловіку. Під час пожежі ніхто не постраждав. На її ліквідацію знадобилось близько півгодини. До гасіння пожежі залучалися 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Відповідні органи ведуть розслідування причин пожежі. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі в нашому дайджесті. У Запорізькій області поліцейські вилучили майже 4 кілограми марихуани. Наркотики у власному будинку зберігав житель села Златопіль. Під час обшуку в помешканні виявили висушені кущі рослини та вже подрібнену речовину. Все це відправили на експертизу. Патрульні затримали чоловіка, котрий викрав з магазину понад 300 пачок цигарок. Це сталося вночі на проспекті Соборному. Копів викликала очевидиця. Чоловіка разом з викраденим майном знайшли. На місце викликали слідчих. У місті Оріхів виявили аптеку, де продавали кодеїном місні препарати без рецепту. Поліцейські вилучили ліки в якості речового доказу та відправили їх на експертизу. За фактом відкрили кримінальне провадження. Реконструкція парку та зміни у русі громадського транспорту – про це та інше ми розповіли у першій половині нашого випуску, а далі про таке. Справи сердечні, як і де отримати допомогу пацієнтам з інфарктом. Між сном та реальністю – враження наших журналістів від експозиції «За рамками». Ми взяли в роботу картини сюрреалістів. В Україні кожен четвертий знаходиться під загрозою сердечного нападу. Цього року із діагнозом інфаркт до лікарні потрапили 40 тисяч осіб. Більше половини з них врятувати не вдалося. Таку статистику наводить МОЗ України. Кажуть, серцево-судинні хвороби молодіють. Саме тому в усьому світі в кардіології розробляють нові технології. Не відстає і Запоріжжя. Тут вже працює сучасний центр, в якому є все необхідне для пацієнтів. Деталі у сюжеті Юлії Демиденко. Миколі Коваленку діагностували стенокардію. Тривалий час чоловіку було важко ходити, адже його мучили біль у серці та задишка. Він вирішив не зволікати і відразу звернувся до спеціалістів. До обласної лікарні приїхав із Дніпропетровської області. Чоловіка прооперували понад тиждень тому. І тепер він почувається набагато краще. До операції я не міг ходити, не міг пересуватись. У мене була задишка, у мене серце, биття було дуже, дуже серце боліло все. А після цього я почув себе набагато-набагато краще. Набагато. Можна сказати, я здоровий. Мої руки, я почуваю себе дуже добре. Перші симптоми інфаркту – біль у грудях і верхній частині тіла, задишка, слабкість, а також прискорене серцебиття. Лікарі зазначають, головне – вчасно надати допомогу пацієнту, адже в такі моменти відлік іде на секунди. Реперфузійні центри, їх робота зв'язана з тим, щоб пацієнта успіли транспортувати в це золоте вікно в 2 години до 6 годин, максимум до 12 годин, коли целесообразно открывать артерию, и у нас есть шансы спасти пациента. Перевозя пациента с инфарктом, у нас есть возможность ему не только открыть коронарную артерию и оказать помощь, есть много пациентов, которые имеют и сопутствующую патологию. Тут же пациенту могут поставить при необходимости кардиостимулятор. Лікування інфаркту міокарду здійснюють безплатно. Медики радять людям, які пережили це захворювання, бути на постійному контролі у лікарів. Втім, не варто забувати про своє серце й іншим пацієнтам, адже своєчасна діагностика знижує ймовірність виникнення інфаркту. Юлія Демиденко, Владислав Овчаренко, телеканал Z. До гіпермаркету в об'їзд у Запоріжжі змінили схему руху на перехресті набережної магістралі та вулиці Запорізької. Тепер проїзд із Запорізької до торговельних центрів заборонено. Чому оновили правила та чи дотримуватимуться їх водії, вже знає Яна Потоцька.
На цьому перехресті завжди активний рух автомобілів. Окрім того, що сама магістраль навантажена транспортом, тут ще й низка супермаркетів, до яких з усього міста приїздять запоріжці. Перехрестя стало сумнозвісним через велику кількість аварій та затори. Тому схему руху транспорту вирішили змінити. На цьому перехресті встановлені нові дорожні знаки, також змінена дорожня розмітка. Рух по вулиці Запорізькій тепер буде тільки направо при виїзді на набережну. Тепер із вулиці Запорізької прямий спуск до торговельного центру заборонений. Звідти можна повернути тільки праворуч, на набережну. Якщо ж водію необхідно повернути ліворуч, слід розвернутися на кільці по вулиці Українській. Це займає на кілька хвилин більше, але водіїв нова розмітка влаштовує. Ну, я считаю, этот перекресток очень проблемный. На нем все время много аварий. И мне кажется, правильно, что сделали. Лучше лишний раз немножко въехать, но живым домой доехать. С целой машиной и так далее. Потому что там сверху, когда едешь, выезжаешь на перекресток, очень часто были пробки. И тут, ну, нормально, отлично. Для того, щоб водії знали нову схему руху транспорту, всюди встановили відповідні знаки. На місці, де раніше машини спускались із Запорізької на набережну, збільшили так званий острівець безпеки. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал Z. Крути педалі в Олександрівському районі для велосипедистів планують обладнати велодоріжку. Вона буде довжиною понад 1,5 кілометра на ділянці від вулиці Глісерної до Запорізької. Кошти на це мають передбачити у бюджеті на наступний рік. А ще потрібна проектно-кошторисна документація та гроші на будівництво велодоріжки на ділянці від вулиці Запорізької до Вознесенівського парку. За попередніми підрахунками, на це необхідно 8 700 000 гривень. Це дозволить нам зробити понад 5 кілометрів власне маршруту, який вже матиме проектно-кошторисну документацію, в 2021 році побудувати відрізок в понад 3 кілометри, який від Запорізької до Вознесенівського парку, і почати будувати і або розроблювати проектно-кошторисні документації на наступні відрізки. Потрібно займатися велоінфраструктурою з питань. По-перше, це екологічне питання, зменшення навантаження на атмосферу міста Запоріжжя і з розвитку, будемо так, здорового образу житті. Ці зустрічі потрібні для того, щоб більш детально ми могли би донести інформацію, роз'яснити. Літературна спадщина у Запоріжжі презентували нову ліричну збірку поетеси та журналістки Марини Брацило. Вона трагічно загинула 6 років тому. Збірку віршів видали за сприяння мами поетеси Людмили Брацило. До книги «Зоряна криця» увійшли найкращі та відомі доробки авторки. Всього надрукували 250 примірників. Кошти на це були виділені із міського бюджету. Купити книгу неможливо, бо це подарунок шкільним бібліотекам міста. Організатори кажуть, назва видання унікальна, адже слова є авторським поняттям. Це таке поняття, яке придумала сама поетеса, і, значить, ну, мається на увазі, що криця, яка утворюється під час черкання зірок. Ми вирішили видати збірку лірики, вибраної лірики, яка б в майбутньому знову-таки надихала молоде покоління до створення поезії українською мовою. Між сном та реальністю колекцію ляльок, арт-об'єктів та картин зібрали в одній експозиції «Запорізькі майстри». У проєкті «За рамками» 15 авторів намагалися винести сюжети сюрреалістичних робіт за межі площини полотен. Що з цього вийшло, бачив Артур Туркін. «Пакунок молока», «Чудернацькі створіння» та «Сніданок у хутрі». Всі ці образи лялькарки взяли з картин сюрреалістів та зробили з них арт-об'єкти. Ось блакитна собака Світлани Колесник. На картині вона танцює вальс разом з героїнею. Лялька з хутра виглядає дуже реалістично. Как я их понимаю, что вот здесь художница находится в таком вот творческом подъеме, в таком действительно вот голубой вальс, она расцвела, она вот делает такие красивые картины. Потом ее творчество так чуть угасает, там другая картина и последняя. Частина лялькових інсталяцій створена за сюжетами робіт запорізького художника Олександра Усачова. Чашка гарячого шоколаду, рука з якої тримає жіноче обличчя. Це рефлексії Ольги Гречухи на картину «Завтра». Стрілки на годиннику не показують звичний час, а книга зовсім випадково виявилася про війну. Увидів цю роботу, я от
прям сразу, знаете, вот это работа моя. То есть вот это утро, оно все такое, знаете, такое незыблемое, такое непознанное. И ну вот только ты в итоге, да, можешь понять, как же будет это все дальше развиваться. Плюс вот эти стрелки, которые, они не показывают время. Знаете, вот в зависимости от освещения очень интересно происходит с этими стрелками, как с песочными часами. Они показывают разное время. У сюрреалізмі головне – це поєднання сну та реальності. Для цього авангардисти 20-го століття пропонували суперечливе поєднання натуралістичних образів та колажу технологій. Сучасні лялькові майстрині вирішили взяти цей метод на озброєння та самі вийшли за межі. Мастера сделали очень уникальные работы. У нас есть работы валяные, у нас есть работы, изготовленные из льняного жгута. Понятно, что есть работы из пластиков, из различных материалов кукольных. Но каждая работа уникальна, о ней можно рассказывать просто бесконечно. Ну, яка ж виставка сюрреалістів без великого Далі. Тут Сальвадор як живий, але це лише лялька та швидкоплинний час. Артур Туркін, Сергій Ригада, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Z. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти. Тож сьогодні про таке. У чемпіонаті України серед жіночих баскетбольних команд вищої ліги пройшли матчі 12-го туру. Перших поразок зазнала запорізька козачка КПУ. В Одесі команда Олени Жержерунової зустрічалася з Інтерхімом. У першому матчі, незважаючи на зусилля Катерини Тихонової, що принесла 22 очки, зробила 9 підбирань та 4 результативні передачі, спортивна доля була на боці господарок 65-57. Солювала 23-й номер козачки і в другому поєдинку. Цього разу її здобуток склав 19 пунктів. Але і це не допомогло запоріжанкам відновити баланс 63-59 на користь Інтерхіму. І козачка втрачає лідируючі позиції в чемпіонаті. Запорізьке гандбольне дербі повертає свій статус. Чинний чемпіон України «Мотор» та віце-чемпіон ЗТР цього сезону в очних зустрічах Суперліги показують відчайдушну боротьбу. Так сталося і в матчі 11-го туру. Далі докладніше. Якщо минулого сезону можна було побачити перевагу «Мотора» у 8-10 м'ячів, то цього року у матчі першого кола чемпіони ледь-ледь вирвали перемогу в один м'яч. Тоді це могло здатися везінням, але друга гра довела, що це не так. ЗТР дійсно знову може конкурувати з «Мотором». Завжди проходять матчі ЗТР між «Мотором» дуже, дуже напружено. Сьогоднішній був не виключення. Я думаю, воно відповідало назві «Дербі». Хлопці викладалися як з однієї, так і з іншої сторони. ЗТРівці були у ролі номінальних господарів і одразу почали активно насідати на ворота Віктора Кіреєва. Перші 10 хвилин матчу ніхто не міг відірватися у рахунку більш ніж на один м'яч. Прицільні постріли Олександра Тільте та Дмитра Артеменка змінювали контратаки Айдена Самалашинскаса та Максима Бабічева. Досвід у Єврокубках грав на руку моторівцям. Не раз можна було побачити виходи 4-2. Феєрили в цьому матчі і воротарі. Віктор Кіреєв не один раз рятував, здавалося б, у безнадійних ситуаціях. Ворота ЗТРа перші 15 хвилин захищав Дмитро Веремчук, який став героєм першої цьогорічної зустрічі між цими командами. Втім, нині, як виявилося пізніше, більш надійну гру показав його колега Антон Дерев'янкін. Мы помнили ту игру, что Антон, что Дима ее очень здорово отстоял, поэтому мы его и выпустили, надеясь на то, что он немножко не знает игроков и будет. Но сегодня была немножко другая игра, было больше бросков 1-1 с 6 метров, поэтому он не зацепился. У нас два равнозначных вратаря, и поэтому попытались, выпустили Антона. Підсумок першого тайму тримав інтригу цього дербі – 17-15 на користь «Мотора». З початком другого тайму чемпіони увімкнули турборежим та швидко перетворили перевагу в плюс 5. Артем Козакевич, який у підсумку став кращим снайпером «Мотора», не давав спокою Антону Дерев'янкіну. Сейчас у нас настрой, чтобы с мотором сыграть, хотя бы игру выиграть, чтобы перевести в плей-офф и все игры. Ну, конечно, очень плохо, что мы не прошли дальше в групповой этап Кубка ЕГФ. Что будем работать?
Мотор більше не підпускав із-за чемпіонів ближче, ніж на 3 м'ячі. Підсумок другої очної зустрічі цього сезону – 35-32 на користь команди Ростислава Ланевича. Нині мотор очолює турнірну таблицю української суперліги з максимальними 20 очками. На 2 бали менше, але на гру більше у ЗТРа. Дмитро Попов, телеканал Z. У Запорізькій міській раді триває підбиття підсумків спортивного року. Черговими гостями стали спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив». Під час урочистої зустрічі свої відзнаки за досягнення у 2019 році отримали представники одразу 3 видів спорту. Як пройшов для локомотивівців цей рік – у наступному сюжеті. Нинішній рік для спортсменів цієї школи пройшов на позитивній ноті. У 3 видах спорту залізничники здобули медалі як на національній, так і на міжнародній арені. Каноїст Артем Четвертак став бронзовим призером чемпіонату Європи, а на першості планети здобув срібну медаль. Боксер Ігор Шаров переміг на престижному міжнародному турнірі в Азербайджані. А легкоатлети Ян Конящий та Олександр Нічик піднялися на 3-ю сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату України. Треба, щоб працював приклад. І ви бачите, що і сьогодні були хлопці та дівчата, які перемагали і на Європі, і призери на світових чемпіонатах, і призери на чемпіонаті України. Тобто, щоб наше молоде покоління бачило та розуміло, що для когось спорт – це там як урок фізкультури або як якась там досуг або якась зарядка. А для кого це робота всього життя? Особливо напруженим видався 2019-й для 17-річного каноїста Артема Четвертака. З невеликою перервою він взяв участь у 2 престижних міжнародних стартах. В середині липня Артем у складі парної четвірки здобув бронзову медаль чемпіонату Європи, що проходив у Чехії. А вже у серпні вийшов на старт чемпіонату світу. Тут Четвертак і компанія привезли додому срібну нагороду. Подготовка была очень серьезная, нас тренер сборной его тоже подготовил очень серьезно, он надеялся на нас, вот, подготовил, вот его результат. Ці результати стали можливими завдяки тому, що дитячо-юнацька спортивна школа «Локомотив» має досить потужну інфраструктуру. У спортсменів всі необхідні умови для тренувань, і ця база постійно розвивається. Из года в год у нас улучшается материально-техническая база, покупается инвентарь боксерам, гребцам, легкоатлетам, тяжелоатлетам. То есть каждый год показатели растут благодаря обновляемой материально-технической базе. Під час зустрічі у міськраді спортсмени школи «Локомотив» отримали не тільки почесні грамоти. Їм також вручили додаткове екіпірування та спортивне харчування. Це має дати поштовх для того, щоб і в наступному році локомотивівці привозили нагороди з турнірів як національного, так і міжнародного масштабу. Дмитро Попов, Микита Дейнега, телеканал Z. Такі факти зі світу спорту чекали на вас сьогодні. Завтра новинну естафету перехоплює Микита Карпій, тож залишайтесь із телеканалом Z. До зустрічі.